Дивні речі кояться у Бердичеві. Здається, вибори вже пройшли, а розпочаті до них справи не консервуються до кращих часів, коли все навколо вчергове зарясніє брехливими обіцянками. Як тільки наприкінці жовтня у команді міського голови оголосили про початок реконструкції системи каналізації у районі колишнього цукрорафінадного заводу, деякі зреагували миттєво. Передвиборча показуха, мовляв. Але доки одні гавкали, інші не лише йшли, а й встигли забуритися у зимні надра. Днями у мікрорайоні стартував анонсований раніше черговий етап робіт з оновлення тамтешньої системи каналізування. Фахівці-будівельники проколювали землю заради облаштування напірного колектору. За інформацією заступника міського голови Сергія Онофрійчука, напірний колектор має з'єднати каналізаційно-насосну станцію, що зводиться тут само, на Корніловці, із колектором самопливним. Усю цю систему, додає, під'єднають до вже існуючої каналізаційної системи водовідведення у районі шкіроб'єднання зі скиданням стоків на очисні споруди. Цей комплекс робіт він завершить таку довготривалу історію по скиду нечистот в районі цукрорафінадного заводу і в районі меблевої фабрики. Ще один проєкт, який в слідчому році має бути завершитись, він поєднає цей напірний колектор, поєднає КНС-ку в районі вулиці, в районі мебельної фабрики, і всі ці об'єкти будуть скидати, всі ці води будуть скидатися в один і в подальшому на очисні споруди. Тобто вирішиться питання каналізування і стічних вод в двох мікрорайонів міста. Із зупинкою цукрорафінадного зупинили доглядати і за його очисними спорудами. З часом ті прийшли у повну непридатність, і стічні води, що до того очищалися на заводі, полилися повз. Чи варто казати, які незручності приносило це мешканцям мікрорайону, про шкоду, нанесену природі, про загальну екологічну обстановку у місті? Для того, щоб вирішити це питання, було розроблено документацію для будівництва напірного колектору, будівництва самотічного колектору і будівництва каналізаційно-насосної станції, яка буде збирати всі ці відходи з мікрожитлового мікрорайону, з школи, дитячого садочка, всіх тих об'єктів, які знаходяться на території мікрорайону «Рафінадний завод», і з подальшою перекачкою його на очисні споруди. Роботи з облаштування колектору виконують фахівці Вінницького спецбуду. Підприємство, що до цього займалося у Бердичеві будівництвом дюкеру на Гнило-5. І зі слів Сергія Онофрійчука, зарекомендувало себе як таке, з яким можна і варто мати справу. Вінничани залучили до робіт і організацію, що має у своєму розпорядженні спеціальну машину для здійснення проколів під землею. За інформацією заступника міського голови, фінансується проект із двох джерел – виготовлення документації і початкова частина робіт із міського бюджету, інша частина – з Державного фонду регіонального розвитку. Практично в цьому році ці об'єкти майже будуть завершені. Залишиться на початку року ще дещо дофінансувати, тому що ріст цін пройшов, коли виготовлялася проєктна документація, дещо виросли ціни. І ці роботи на початку року плануємо завершити. Залишиться ще до середини року, наступно, якщо все буде добре, зробити ще один об'єкт – це об'єднати об'єднати колектор рафінадного заводу, побудований, і на каналізаційно-насосну станцію, яку ми також відновили, бувшої мебельної фабрики, об'єднати в один і скинути по напірному колектору вже існуючий в районі шкіроб'єднання вушок.